Черкаські прикордонники повернулися із зони АТО. Там вони несли службу із середини червня. Майже 200 прикордонників в Оршанецькому навчальному центрі серед ночі зустрічали товариші по службі та рідні. Вони створили живий коридор для автобусів і аплодували приїжджим. Нині на сході лишилася невелика група прикордонників. Там вони шукатимуть зниклих побратимів. Більше на схід оршанецькі прикордонники не поїдуть. Так вирішили у Держприкордонслужбі України. Про це повідомляють в обладміністрації. Додам, що не всіх прикордонників дочекалися їхні рідні. У боях із окупантами загинули 23 військових із Оршанця.